До Міжнародного дня захисту дітей Арсеній Яценюк відвідав Житомирську обласну дитячу лікарню. Щороку тут лікується близько 15 тисяч дітей. Понад 660 мають серйозні вади слуху. Щорічно виявляється 50-60 хворих, до року 10-12 діток. Ми придбали завдяки проведенню благодійної акції сучасне обладнання, яке нам надасть можливість діагностувати глухоту у немовлят з народження. Придбати це обладнання придумали самі діти з вадами слуху. Зібрали 2000 гривень. Але на придбання необхідного цих грошей не вистачило б. Вони запросили приєднатися до їх акції Арсенія Яценюка. Разом назбирали понад 197 тисяч гривень і купили відразу 3 апарати. Арсеній Яценюк каже, саме здоров'я українців має стати одним з найголовніших пріоритетів української національної політики, насамперед здоров'я дітей. Якщо ми далі збережемо таку демографічну ситуацію, яка є в Україні, то до 2050 року населення України буде складати 36 мільйонів. Я вам хочу нагадати, що станом на 90-й рік населення було близько 50 мільйонів. Я один з своїх найважливіших пріоритетів, який виголосив, це освічена і здорова нація. Нагадаємо, нещодавно за ініціативи Арсенія Яценюка було створено Всеукраїнську асоціацію дитячих будинків сімейного типу «Моя родина». Також протягом останніх кількох місяців він відвідав дитячий будинок «Сонечко» для дітей з особливими потребами, що на Волині, дитячу лікарню на Рівненщині та пологовий будинок у Криму. Окрім того, Яценюк не перший рік допомагає обдарованим українським дітям. Я проїздив як дитячі будинки сімейного типу, так і інтернати. У моїй сім'ї є діти забезпечені майбутнім. Ми мусимо це ж майбутнє передати кожній дитині. Яценюк переконаний, саме діти є найбільшою цінністю України.